І виборці, і кандидати. Що відбувається у ці хвилини у штабі Загіда Краснова, знає Юлія Черкаська. Вона з нами на прямому зв'язку. Юлю, тобі слово. Вітаю, Лейло. Я зараз знаходжусь у штабі кандидата на посаду міського голови Дніпра Загіда Краснова. Більшість членів його команди зараз на виборчих дільницях слідкують за підрахунком голосів. Запитати про те, на яких емоціях пройшов день, можемо особисто у самого Загіда Краснова. Загіде Геннадійовичу, доброго вечора. Який підвечір настрій? Настрої рабочие, как видите, все на округах, на дільничах защищают результаты. Сейчас будут уже вести подсчет голосов. Ждем результатов. Вже оприлюднили дані екзит-полів. Чи виправдалися ваші очікування? Давайте подождем результаты, потому что мы сегодня живем в мире, где все покупается и продается, в частности, экзит-пола тоже. Я думаю, мы к утру уже будем видеть более точные результаты. Меня поздравляют, что я вышел во второй тур, но это не тот результат, который я ожидаю, и не тот результат, я уверен, который мы на самом деле получили. И я уверен, что у нас будет совсем другой результат. И да, мы будем выходить с Борисом Альбертовичем во второй тур, но с другим результатом. В цілому, як пройшов день, чи був там піднесений настрій, чи хвилювалися? Виборча кампанія в цілому була тяжелая, тому що була дуже грязная. Що стосується сьогоднішнього дня, огромне кількість протоколів, які составлені по нарушенням в комісіях. В частності, допустим, моєго опонента агітпродукція прямо лежала, вона вже виложена в соцсетях теж, агітпродукція прямо лежала на столах в дільничих комісіях, де його председателі комісії. Шел подвоз пенсионеров маршрутками, те пенсионеры, которые отдыхают каждый год в лагерях. То есть компания нечестная, этот день тоже был такой, скажем так, работали правоохранительных органов достаточно много, но тем не менее давайте подождем результатов, чтобы окончательно говорить о чем-то. Я думаю, завтра, допустим, с утра мы уже можем более серьезно говорить на эту тему. Дякую, Загіде Геннадійовичу. Зараз з нами був кандидат на посаду міського голови Дніпра Загід Краснов.